На благодійні рахунки Закарпатської ОВА для підтримки військових перераховують від 500 гривень і до мільйонів. Чимало закарпатців сьогодні є на передовій із ворогом. Є й інша частина армії, яка не носить військову форму, однак робить усе для того, щоб наші захисники були озброєними сучасними засобами розвідки, спостереження, зв'язку. На благодійні рахунки Закарпатської ОВА для підтримки військових перераховують від 500 гривень і до мільйонів. За словами керівника області Віктора Микити, відколи ОВА відкрила спеціальні поточні рахунки, благодійники відразу почали перераховувати кошти. До прикладу, спільне українсько-німецько-швейцарське підприємство ТОВ «Дьюті Фрі Трейдінг» у перші дні війни переказало 3 мільйони гривень, а ПрАТ «Закарпаття Обленерго» – 1 мільйон гривень. За ці кошти придбали бронежилети, каски, автозапчастини та інші необхідні речі для підвищення обороноздатності наших військових, підкреслив Віктор Микита.